Друзі, сьогодні на обід приготуємо смачні курячі крильця. Тож для цього нам знадобиться крильця, яєчні білки, крохмаль, лимонний сік, часник, паприка, перець чілі, коріандр, хмелі сунелі, сіль, а також рослинна олія. Тож спочатку розрізаю крильця на дві частини. Я готую щебетурочки селянської курочки. Вона зростає на збалансованому кормі та чистій воді, тож у її якості можна бути цілком впевненим. Додаю спеції: хмелі сунелі, коріандр, перець чілі, паприка, а також сіль. Ось так перемішаю для того, щоб крильця наситились цим ароматом. Ну і ще один яскравий акцент – часник. Подрібню ретельно, додам подрібнений чесничок, ну а далі додам сік половинки лимону. Далі накриваю нашу замариновану курочку плівкою і залишаю її настоятися годинку, а то й дві. Ну що ж, далі ми яєчні білки змішуємо з крохмалем до однорідності. Відділяємо жовток від білку. Додаю крохмаль до білків. Візьму 2 столові ложки. А ще до слова курча для чебатурочка. Селянська курочка закуповують у європейських країнах і годують їх тільки натуральним кормом, без використання антибіотиків і стимуляторів зросту. А це дуже важливо. Додаю наш кляр, а тепер добре все перемішаю. Вмикаю плиту, розігріваю олію. Мені потрібна доволі велика кількість олії. Смажити ми будемо, як у фритюрі. Олія у нас добряче вже розігрілась, і я занурю наші крильця. Смажу крильця до золотистої скоринки. Крильця треба підважити ось так. Вони тоді не прилипають і будуть гарно обсмажуватись з усіх боків. Наші крильця добре підсмажились, час їх виймати з гарячої олії. І я викладаю крильця на серветку для того, щоб позбутись зайвого жиру. Візьму листочки салату для того, щоб страва виглядала колоритно. І ось наша краса. Готово! Можна подавати до столу. За порцію страви у 150 грамів я заплатила 30 гривень, а міститься в ній 420 кілокалорій. Нам знадобиться 60 хвилин занять аеробікою або 45 хвилин пішої прогулянки. Чебатурочка селянська курочка ідеально підходить для тих, хто обожнює готувати вдома, а також цінує натуральний смак і користь курятини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекає на вас, і ми вас точно здивуємо. Друзі, я бажаю вам смачного, обов'язково приготуйте цю страву і здивуйте своїх близьких. І до зустрічі на телеканалі Київ.